Квіти цих красунь нереально зачаровують, а їх коріння викликає справжню бурю емоцій, особливо коли воно так активно росте. Сьогодні я ділюсь своїми практичними лайфхаками, як подружитися з королевою орхідей Вандою. Вітаю всіх на каналі Orchid Wizard. Сьогодні розберемо всі найважливіші особливості вирощування ванд. Як правильно поливати, яке світло їм потрібно, який субстрат кращий і яких помилок варто уникати. І допоможуть мені в цьому мої красуні. Ванда – це справжній епіфіт. У природі вона росте на деревах у тропічних лісах Азії. Її довге коріння обплітає дерева чи вільно звисає, ловить вологу, дощ і поживні речовини. Саме тому багато хто намагається вирощувати її з повністю голою кореневою системою. Це максимально близьке до природних умов. Але ми живемо в Україні. І зараз на моєму балконі вологість варіюється від 40 до 60%. Це значно нижче, ніж в тропіках. Через це вирощувати ванду з повністю голим корінням у наших умовах завдання досить складне. Корені дуже швидко пересихають, і якщо не налагодити правильний режим поливу та вологість, рослина починає втрачати нижнє листя і погано розвивається, а про цвітіння можна взагалі забути. Ванда була моєю давньою мрією. Я дуже хотіла її в колекцію. Перші спроби були невдалими. Я пробувала і скляні вази, і пластикові, і голу кореневу систему. Клала на дно велику кору, щоб довше волога трималась. Чесно кажучи, це була ще та розвага. Кожен день оприскування і полив. Було відчуття, що я тільки цим і займаюсь. Результату не було, квітконосів не з'являлось і росли вони повільно. Умови їм просто не підходили. І ось коли у мене з'явились ці красуні, я вирішила спробувати інший підхід. Посадила їх у сітчасті горщики, щоб була добра аерація. Я, якщо чесно, боялася, що це не спрацює і я загублю коріння. Адже ж кажуть, ванда повинна бути з голим корінням. Але це міф. Насправді, у ванді, як і будь-якій орхідеї, потрібні волога і добра аерація коренів. І тоді вона росте і цвіте. Отже, як я доглядаю за своїми вандами зараз? Я посадила їх у широкі сітчасті горщики в орхіату фракції 12-18 з додаванням крупного серамісу. Спочатку пробувала фракцію орхіати 18-25, але помітила, що в трохи дрібніші їм навіть краще. Єдине, що було незручно, коріння активно проростало крізь дірочки. Тому я обшила горщики сіточкою. Тепер коріння добре дихає, не вилазить назовні, і коли треба пересаджувати, горщик не доведеться ламати. Правда, з цією посадкою вийшов промах, бо сіточка виявилась крупніша, і ось ці корінці полізли з горщика. Поливаю я їх 2 рази на тиждень проливом. Влітку, коли спекотно і вони швидко пересихають, можу поливати 3 рази. Взимку 1 раз на тиждень або навіть рідше. Дивлюсь по стану коренів і температурі. Коли цієї зими в приміщенні було всього плюс 9, то полив тільки нашкодив би орхідеї. Зараз, коли майже літо і на балконі дуже тепло, я їх оприскую, коли не забуваю. Просто щоб трохи зволожити повітря навколо. Щодо освітлення. Це один з найважливіших моментів у вирощуванні ванд. В природі ванди дуже світлолюбні рослини. Вони отримують багато яскравого світла протягом усього дня. 35-40 тисяч люкс оптимально для них. Під моїми лампами вони отримують набагато менше яскравого світла, але все одно мають легку засмагу. Їх сонячний день під моїми лампами триває 14 годин. Вікна я притіняю жалюзями, бо колись наробила біди з листочками. Хотіла дати їм більше сонечка, а отримала опіки на листях. І ось результат. Це вже залишки таких пошкоджених листочків. І це при тому, що я знала, не можна на яскравому сонці залишати рослину, буде біда з листям. Але все одно наступила на ці граблі. Зазвичай мої ванди квітнуть взимку,
а весною і літом набираються сил, ростять коріння і листову масу. Для мене ванди – це фантастичні квіти. І кожен раз, коли я на них дивлюсь, то ловлю себе на думці, що хочу ще. Хоча вони великі і займають чимало місця. Але хто знає, можливо, орхідейний хом'ячок скоро переможе. І скоро я буду радісно ділитися новими історіями з новою вандою. І продемонструю вам, як звільнити її від пластикового кошика без травм і як правильно пересадити в таку систему. Бережіть свої ванди, доглядайте їх з розумом, і тоді вони обов'язково віддячать вам неймовірним цвітінням. Якщо відео було корисним, ставте лайк, підписуйтесь, вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски. Пишіть у коментарях, чи є у вас ванда і з якими труднощами стикаєтесь ви. До нових орхідейних зустрічей!